Звання Героя України хочуть присвоїти Василю Червенію, українському політику з Рівного. Він відомий тим, що організував патріотичний рух у 90-х роках, коли відродилась українська держава. А також зіграв визначальну роль у становленні Православної церкви України Київського патріархату. Незважаючи на це, думки рівнян щодо його постаті різняться, як і думки рівненських депутатів. З подробицями Дмитро Тригубець. Вояки УПА! Які ще живі, які зі зброєю в руках в 20 столітті продовжили козацьку славу і козацьку боротьбу за українську Україну, сьогодні не визнані. Чому сьогодні досі на них висять вироки за окупаційними законами СССР, за статтею бандитизм? Це фрагмент останнього публічного виступу Василя Червонія у 2009 році українського політика з Рівного та народного депутата України 4 перших скликань. На сесію Рівненської міської ради виноситимуть питання щодо присвоєння йому посмертного звання Героя України. Члени постійної комісії Рівнеради, які засідали сьогодні, мали різні думки з даного питання. Я не вважаю, наприклад, що його керівництво областю в 2005-2006 роках було найкращим періодом, наприклад, для області. Я не вважаю, що він як управлінець, як нардеп зробив все для того, щоб область, наприклад, була там супер в якомусь кращому стані. Члени комісії зійшлись на думці, аби дане питання залишити на розгляд усіх депутатів Рівнеради. Василю Червонію належить велика роль в встановленні Української православної церкви Київського патріархату. Товариші політика кажуть, він був одним з тих, хто започатковував український національний рух з часів відродження незалежної України. Мені душа болить, а згадує тоді, коли ми тут були в 1989 році, коли вперше підняли на козацьких могилах наші українські прапори. Ну, це була визначна подія, вона записана, я думаю, в анали історії. І, звичайно, головним був Василь. Він був тоді у нас голова просвіти, пізніше він став голова Народного руху України. Окрім організації Народного руху на Рівненщині, Василь Червоній створив перші осередки Товариства української мови. Був обраний народним депутатом до Верховної Ради 4 рази поспіль – з 90-го року і до 2005-го. Пізніше очолив Рівненську облдержадміністрацію. Церкви Київського патріархату ні Румунія, ні москалі, ні поляки, ні жиди, ні мадяри не дадуть на своїй землі збудувати. А ми даємо, наша влада дає, точніше, не ми б ніколи не дали, а вони дають. Василь Червоній, який загинув у 2009 році від удару блискавки, був старостою Свято-Покровського кафедрального собору у Рівному. Однак думки рівнян щодо того, чи потрібно його відзначати званням Героя України, різняться. Зазота, коли він був виславляв комсомольський оперативний отряд, це саме, я знаю, що він ловив своїх працівників, щоб подвинути з квартирного обліку. Я знаю це. Я знаю хороше його. Був проти цих комуністів, виламувався, проти. Він привіз тоді з Канади цей самий Бог наш патріарх. От. І він саме відкривав, саме. Він дуже багато зробив саме для незалежності України. Тому я переконаний, що він цього заслуговує. До слова, у Рівному також пропонували перейменувати на честь політика парк «Хімік». Усі ці питання, зокрема і звернення до президента щодо присвоєння звання Героя України, будуть вирішувати міські обранці. Яке буде їх рішення, ми дізнаємось на сесії Рівнеради 22 липня. Дмитро Тригубець та Богдан Котнюк. Новини Рівного.